Одеса, Київ або все ж таки Дніпро. 1 серпня мали оголосити місто-господар Євробачення-2017, але цього так і не сталося. Тим часом у соціальній мережі з'явилось фото головної сцени Євробачення у Дніпрі. Палац спорту «Метеор» хочуть привести в належний вигляд, без зміни основних елементів фасадів і несучих конструкцій. На головному фасаді планується розмістити світлодіодний медіаекран. У бік стадіону розташується фан-зона у вигляді крил птаха. Напис логотип Євробачення із прозорих, ом'ємних, кольорових літер буде світитись у вечірній час. Наш главный архитектор области Богданов собрал 5 архитекторов, они все выходные работали и рисовали варианты. Требование было какое? Чтобы это было минимально по стоимости, чтобы это не было дорогостоящим процессом, чтобы это была разборная конструкция, которую можно было трансформировать в что-то другое. И третье, чтобы она была привязана к Евровидению. Вот это вот сейчас сделали, мы эти варианты презентовали, а на НТКУ тоже их отправили.